Жителька Миколаєва самотужки виходила дитинча кенгуру. Малеча не вміла самостійно їсти чи пити, бо в такому віці ще мала б жити у сумці матері, але та померла. Жінка, хоч і не мала досвіду доглядання за такими екзотичними тваринами, забрала її додому. Зараз вихованцю майже 5 місяців, він швидко набирає вагу, спить у ліжку та навіть їздить з новою мамою в громадському транспорті. Більше розкаже Марина Михайловська. Ти хороший мальчик. Перед першими в житті зйомками Сьома спочатку ніяковіє, але невдовзі радо знайомиться. Кенгурятко народилося в Миколаївському зоопарку, але через певний час його мати загинула. Взялася рятувати тваринку співробітниця звіринця, пані Оксана. У неї є вдома кози. Зазвичай ми вигодовуємо на коров'ячому чи козиному молоці. В нашому зоопарку кенгуру ще ніколи штучно не вигодовували. Це дуже відповідальна та незвична робота. Його привезли геть маленького. Був маленький, холодний. Напевно, у мами вже в холодній сумці лежав. Привезли, і я погодилася на вигодовування. До цього пані Оксана працювала з жирафами і про кенгуру нічого не знала. На допомогу прийшли колеги з Німеччини та Ізраїля. Вони радили, що робити з малюком. Я його в тепло, грілочки тепленькі клала, намагалася будь-якими способами обігріти, до тіла притискала, за пазухою носила, щоб йому було тепло, комфортно, і він став довіряти. Залазить до мене під ковдру, ми спимо разом. «Мамо, ти де?» – кричить. У дикій природі таке дитинча без матері не вижило б. За 4,5 місяці в новій родині Сьома підріс та помітно набрав вагу. Вже переходить навіть на дорослий раціон. Я ложу з місту, то овсяночка, висівка йде, потім авьоз підлажуємо. По годинах швидко набирає вагу, полюбляє гратися вночі. Наразі, розповідає пані Оксана, з кенгурятком треба бути весь час поруч, тому жінка носить цьому скрізь з собою, в його улюбленій ковдрі та великій сумці. На роботу у маршрутці вони теж їздять разом. Я стою з кенгурятком, воно виглядає. Все йому треба подивитися, хто зайшов, хто вийшов. Воно виглядає, а бабусі дві сидять. Одна каже: «Зайчик», інша: «Ні, песик». Я кажу: «Не вгадали, кенгурятко». «То кенгурятко!» Дитинча та кенгуру стають самостійними, коли їм виповнюється рік. Тому Сьому повернуть до родичів у вольєри не раніше весни. А от чи залишиться він жити в Миколаївському зоопарку, поки що невідомо. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Новини. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».